Згідно із Женевською конвенцією, українські моряки відмовляються свідчити російським слідчим. Штраф за незаконне носіння військової форми і нагород. Нові зміни до кримінального кодексу. На шляху до Оскара документальний фільм про Донбас увійшов до шорт-листа престижної премії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. ООН на боці України. Генеральна асамблея організації підтримала українську резолюцію щодо мілітаризації Росією Криму, Азовського та Чорного морів. Об'єднані нації висловлюють стурбованість, закликають Москву утримуватись від перешкоджання судноплавству, засуджують військову присутність РФ на окупованих територіях. Чим важливий цей документ у нашому матеріалі? У підписанні цієї резолюції є три головні моменти. Перше, Україна тепер зможе використовувати цей документ у міжнародних судах, зокрема, трибуналі з морського права. Друге, він має допомогти боронити затриманих українських моряків, яких звинувачують у порушенні кордонів. Натомість резолюція Генасамблеї чітко визначає, що це саме атака з боку Москви. Там є прямий заклик звільнити моряків і кораблі. І третє, у перемовах із міжнародними партнерами щодо нового пакету санкцій проти Москви у Києва тепер є важливий аргумент – рішення Генасамблеї. Ця резолюція з її оцінками та висновками – віднині доконаний факт, на якому ґрунтуватимуться подальші рішення. Ось як це прокоментував український посол при ООН Володимир Єльченко. Є чіткий акт агресії Росії, яка просто зухвало захопила наші кораблі, поранила наших моряків і ще й тримає їх, намагаючись судити. Я думаю, що тепер буде важче і московському суду, тобто зараз буде цей тиск ще збільшуватися, щоб відпустили наших моряків і кораблі. Співавторами української резолюції були одразу 40 країн. Шанси на ухвалення достатньо високі. Тому Росія вдалася до процедурних хитрощів. Іран та Сирія начебто від себе запропонували поправки. Усі, хто не знається на ситуації, могли сприйняти їх як безневинні. Та за словами українських дипломатів, корективи спотворювали меседжі, закладені у проект резолюції. Тож було два голосування. За першим відхилили поправки, за другим ухвалювали рішення щодо підтримки України. 66 країн за, 19 проти. Українську резолюцію ухвалили більш ніж 2/3 голосів. Це свідчить про те, що правда знаходиться на нашому боці. І це, я думаю, головний результат. У нас тепер вже, можна сказати, склався костяк приблизно до 70 країн, які будуть завжди нас підтримувати. У вітчизняному МЗС впевнені, схвалення резолюції показало чітку позицію міжнародної спільноти про підтримку територіальної цілісності України і засудження агресії РФ. Тож Москва повинна прислухатись до ООН і припинити окупацію Донбасу та агресію на Азовському та Чорному морях. Також у відомстві ще раз підкреслили, Україна прагне політико-дипломатичного врегулювання конфлікту. Оксана Гашева, Дмитро Анопченко, новини, телеканал Інтер. Ще один захоплений український моряк відмовився свідчити російським слідчим. Комендор-сигнальник матрос катера «Нікополь» Сергій Цбізов заявив силовикам, що він військовополонений і жодних свідчень не даватиме. Таким чином Цбізов став уже 9-м моряком, хто заявив про себе як про військовополоненого під протокол, повідомив адвокат Микола Полозов. Нагадаю, вранці 25 листопада Москва заблокувала проходження у Керченську протоку українському буксиру «Яникапу» і двом катерам «Бердянськ» і «Нікополь». Згодом російські військові атакували кораблі і захопили екіпажі у полон. Усього 24 моряків. У окупованому Криму їх незаконно заарештували, а потім переправили до Москви у СІЗО. 7 разів бойовики обстріляли позиції ЗСУ на Донбасі попередньої доби. Втрат серед українських військових немає. Ворог бив із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї біля Кримського, Мар'янки і Тарамчука. Поблизу Гнутового бойовики цілили з протитанкового гранатомета. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще 4 поранено. Без води на Донеччині лишилися 4 міста. Причина – аварія нецентралізованого водогону через обстріли бойовиків. Дістатися місця прориву та полагодити магістраль аварійники не можуть, бо окупанти не надають гарантій безпеки, повідомили у ДСНС Донецької області. Без води, за приблизними підрахунками, перебувають 43 тисячі жителів Торецька, Залізного, селищ Північне та Південне. Рятувальники підвозять людям питну воду. Для цього залучили 10 одиниць техніки та 40 працівників особового складу.
Ув'язнення за наругу над пам'ятниками бійцям АТО і чималий штраф за незаконне носіння військової форми і нагород. Верховна Рада на ранковому засіданні підтримала відповідні зміни до адміністративного і кримінального кодексів України. Які ще законопроекти обранці мають встигнути проголосувати до нового року? Лариса Зубенко. Цей тиждень для народних обранців стане останнім пленарним у 2018-му. Розпочати роботу нардепи планують із розгляду питань нацбезпеки та законопроєктів щодо аграрної політики. Апарат відібрав ті законопроєкти, які є об'єднуючі, тому я сподіваюся, що ми зможемо мати по кожному з них результативне голосування. І сподіваюся, що як усі попередні тижні Верховна Рада України цей тиждень буде працювати дієво і ефективно. Одне з головних питань – продовження або ж відміна мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Більшість фракцій за мораторій стверджують, в Україні не можна створювати ринок землі, поки більшість населення не має грошей на купівлю паїв. Український уряд, українська держава не створила умов і обставин, щоб український фермер, український селянин міг спокійно купити свою землю на ринку. На превеликий жаль, це зроблять тільки ті, які мають чорну готівку в Україні, і селяни стануть кріпаками. Є також пропозиції щодо закону про утворення військової поліції в Україні. Нині її функції виконує військова служба правопорядку. Перший віце-спікер парламенту сподівається, що міжнародні партнери й надалі підтримуватимуть санкції проти Росії. Президент України передав всі списки тих ФСБшників і кораблів російських, які брали участь в захопленні українських суден, для того, щоб проти них вводилися секторальні санкції. Також в останній робочий тиждень цього року нардепи планують розглянути декілька юридичних законопроєктів, зокрема щодо адвокатської та приватної детективної діяльності. Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Міжнародний валютний фонд сьогодні визначиться з новим кредитом для України, а також ухвалить рішення про нову програму співпраці з Києвом за формою «Стендбай». Йдеться про позику майже 4 мільярди доларів, що їх може отримати держава протягом наступних півтора року. Це питання внесли і до порядку денного засідання Ради директорів МВФ. Там також мають узгодити суму чергового траншу. Для Києва в Нацбанку заявили, очікують на приблизно 1,5 мільйона доларів до новорічних свят. Нагадаємо, раніше в МВФ повідомляли, що запровадження воєнного стану в Україні не вплине на співпрацю з Києвом і жодних обмежень для продовження роботи з державою немає. Українсько-румунську ділянку кордону посилили. Таке рішення ухвалили у Держприкордонслужбі. Зокрема, на Рахівщині облаштували тимчасові пости. Також встановили спіральні загороджувальні паркани завдовжки 7 кілометрів. Він має значно ускладнити шлях контрабандистам. Огорожа тягнеться уздовж Тиси. Це одна з найзатребуваніших ділянок кордону. Через річку вони переправляються у гідрокостюмах. Протягом року тут затримали понад 30 порушників. У ДПС нагадують, у разі складної ситуації і загрози життю правоохоронців діятимуть відповідно і, зокрема, застосовуватимуть зброю. Її не так легко подолати чи перекусити, так як той зразок колючого дроту, який використовувався до цього. І, відповідно, важче його пошкодити, що дає, знову ж таки, нам час для того, щоб припинити правопорушення. В одному з приватних будинків Херсона напередодні стався вибух. Місцеві жителі кажуть, рвонуло так, що чули в усьому районі. Будівлю зруйновано вщент, дім поруч пошкоджено. Від вибуху постраждали двоє – господар помешкання та сусідський хлопець, якого травмувало ударною хвилею. Обидва зараз у лікарні. Попередня причина інциденту – витік газу. У Броварах розслідують випадок, що стався в одній зі шкіл минулого тижня. Восьмирічній школярці раптово стало зле під час перерви. В неї зник пульс і зупинилося дихання. На допомогу прийшла шкільна медсестра. Саме завдяки її вчасним діям дівчинка вижила. Але тепер медпрацівницю намагаються звинуватити в неналежному виконанні професійних обов'язків. На чиєму боці, правда, з'ясовувала Ольга Клюєва. Восьмирічну Софійку до цього медпункту приніс на руках учитель фізкультури. Перед уроком дитина раптово впала на підлогу. Вчителі, які кинулись на допомогу, кажуть, дівчинка не дихала і пульсу не було. Без свідомості дитина була. Прекратилось у неї дихання. Почала їй робити штучне дихання, рот в нос.
Тим часом вчителі телефонували на швидку, але медики прибули майже через півгодини, хоча станція розташована зовсім неподалік. Як з'ясувалось, диспетчер переплутав адресу. Замість 306-го направив медиків у 36-й будинок на інший кінець вулиці. Чуть-чуть ліміт був нарушен. Но опять же это в связи с путаницей адреса, потому что адрес, который был получен бригадой, он находится в одном конце города, а действительный адрес находится совершенно в другом конце города. Вот, слава Богу, девочка жива. З нею все хорошо. Доки їхала швидка, шкільна медсестра робила дівчинці штучне дихання. Коли лікарі зрештою дісталися школи, дитина вже отямилась і почала дихати сама. Та під час доповіді про надзвичайну подію у Броварській раді депутати дійшли висновку, що медсестра неналежно виконала свої обов'язки. На якій підставі під час свого робочого дня медсестра була відсутня в своєму кабінеті, при тому при всьому, що медичний кабінет, де вона повинна бути, був відкритий. Висновки депутатів обурили батьків і дітей, які були очевидцями. Вони стверджують, медсестра повернулася до кабінету, щойно дізналась про подію. І саме вона надавала дитині екстрену допомогу. Ми зразу ж побігли за медсестрою. Медсестра прийшла швидко, навіть минути не пройшло. Забирали дітей. Якраз в цей період закінчилось 5 уроків і забирали дітей. Достатньо багато із моєго класу, де мій дитинок вчиться, свідчили, що Єлена Анатольовна була на місці. Як повідомила шкільна медсестра у медпункті. Від початку навчального року були відсутні медикаменти для надання екстреної допомоги. Попри те, що відповідну заявку вона подала директорові школи ще у вересні. Мене цікавило це для невідкладної допомоги. Оці ліки. Тобто у вас не було їх? Оціх не було. Мені ці ліки дали на наступний день після того, що як з дівчинкою це трапилось. Попри численні запити, жодних коментарів від директора школи ми не отримали. Ольга Клюєва, Андрій Ярковий. Новини, телеканал «Інтер». На Буковині правоохоронці викрили виробників амфетаміну. П'ятеро місцевих жителів виготовляли психотропи у себе вдома близько 3 кілограмів наркотиків щомісяця. Готовий товар збували наркодилерам. Під час трусу у ділків знайшли майже 150 грамів амфетаміну та 2 кілограми канабісу. Четверо підозрюваних під вартою, один під домашнім арештом. Затриманим світить до 10 років за ґратами. У Києві затримали групу квартирних злодіїв. В одному зі спальних районів столиці поліцейські побачили, як двоє чоловіків підсаджують у вікно третього, а той згодом виносить з помешкання цінні речі. Впіймали крадіїв біля під'їзду, усе награбовано, майже 7 тисяч доларів, коштовності та техніку вилучили. Як з'ясували правоохоронці, всі затримані уроженці Одещини, двоє з них уже мали судимість за схожі злочини. Жителі села Аджамка на Кировоградщині просять владу відбудувати їхню музичну школу. У вересні там почав руйнуватися дах і приміщення визнали аварійним. Учні відтоді з інструментами понівіряються по закутках звичайної школи. Олена Бринза продовжить. Це відеозвернення записали батьки, діти та викладачі музичної школи в селі Аджамка. Їхня мрія – зберегти музичний заклад у селі та відбудувати колишнє приміщення. Просимо, будь ласка, допоможіть врятувати музичну школу заради дітей і їхнього майбутнього. У нас більше 50 дітей, куди навчаються і повинно мати рівні можливості з усіми іншими дітками із міст. Маленька кімната, клас праці, спортзал або підсобка. У цих закутках вже кілька місяців туляться учні музичної школи. Зараз наша музична школа знаходиться в загальноосвітній школі. Тут нам дали, виділили ось кабінети. Ну, звичайно, це кабінети не пристосовані для музики і музичних занять. У музшколі навчається понад півсотні дітей, та належних умов для повноцінних уроків зараз немає. В таких умовах, звісно, незручно займатися, тому що це клас трудових класів. І у них тут уроки, і ми приходимо, у нас на час дня, і ще тут діти займаються в цьому класі. Нас в цьому році хотіли дуже багато дітей записатися на гітару. От. І так вийшло, що я відмовила, тому що, я ж кажу, із-за таких трудностей, що такий стан, нам сказали нікого не брати, ніяких спеціалістів, а діти довго ходили, питали, коли ж, каже, буде гітара. Майже півстоліття музична школа пропрацювала ось у цьому приміщенні, а у вересні тут обвалилася балка. Тепер потрібно робити капітальний ремонт покрівлі. Коштує це понад 2,5 мільйони
гривень. У сільраді кажуть, якщо лагодитимуть лише власними силами, будівництво затягнеться на роки. Сподіваються лише на допомогу благодійників. Тому ми маємо надію і стукаємо в усі двері, які тільки можливі. І маємо надію, що ми її відремонтуємо, тому що є діти, і діти хочуть навчатися і мати культурний розвиток. Допоки дорослі шукають допомоги у відбудові приміщення, маленькі таланти вчаться музики навіть у таких скромних умовах, адже попереду виступи на всеукраїнських конкурсах. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Генасамблея ООН остаточно схвалила глобальний міграційний пакт. У документі зазначені 23 пункти, які забезпечують належну підтримку державам, що приймають біженців. Серед них, зокрема, наголошено на важливості порятунку життя мігрантів та дотримання їхніх прав. Нагадаю, Всесвітній пакт за безпечну, упорядковану і регульовану міграцію ухвалили 10 грудня під час конференції в Марокко. Однак він ще потребував затвердження Генеральною асамблеєю ООН. Нове голосування британського парламенту щодо угоди про Брекзіт відбудеться після 13 січня. Про це заявила прем'єр-міністр Тереза Мей. За тиждень до процедури парламент відновить дебати. Очільниця уряду підкреслила, якщо він відкине цю версію документа, то іншої вже не буде. Нагадаю, голосування щодо угоди про Брекзіт мало відбутися 11 грудня, проте Мей його відклала. Офіційна дата виходу Великої Британії з ЄС – 29 березня наступного року. ЄС посилив норми викидів вуглекислих газів для нових автомобілів. З 2030 року вони повинні скоротитися на 37,5% для легковиків та на 31% для вантажівок. До такої домовленості представники Європарламенту та країн-членів ЄС дійшли вчора під час напружених переговорів. Проміж ними визначили 2025 рік. До цього часу викиди двоокису вуглецю мають знизитися на 15%. Масштабна пожежа на нафтовому заводі у Бразилії. Поблизу столиці напередодні по обіді зайнялися кілька танкерів. Одна цистерна вибухнула. Як наслідок, вогонь охопив ще 6 резервуарів. Вони згоріли дощенту. Полум'я вдалося ліквідувати. За кілька годин постраждалих немає. Причини займання наразі встановлюють. Ізраїль готується вперше відправити на місяць безпілотний корабель. Напередодні в апарат урочисто заклали цифрову капсулу часу, 3 диски з інформацією про ізраїльську історію та культуру, дитячими малюнками та піснями. Запуск корабля планують провести у перші місяці нового року за допомогою ракети SpaceX Falcon 9. Бізнес на клонуванні. У Китаї набирає популярності генетичне копіювання домашніх улюбленців. Свого двійника здобув зірковий песик Джуз. Чи схожа копія на оригінал? Дивіться самі. У Китаї песик Джуз – місцева знаменитість. У резюме 9-річної чотирилапої зірки – ролі в десятках кінофільмів і рекламних роликів. Цуцик поруч із вухастим актором – його клон. У Джуса є цілий фан-клуб. Це частина інтелектуальної власності, що має соціальний вплив. Ми хотіли це зберегти. Джуса кастрували ще в юному віці, тому щоб отримати потомство від знаменитості, власник вдався до клонування. Побачити обох Джусів, оригінального та двійника, вдалося журналістові Рейтер. Джус був бродячим псом, якого підібрали на вулиці. Це просто дворняга, а більшість клонованих собак – породисті, що й кинуло виклик лабораторії. До справи взялася перша в Китаї біотехнологічна компанія, яка надає послуги з клонування домашніх улюбленців. Для процедури використали зразки шкіри з живота Джуса. На те, щоб виокремити ДНК і підготувати запліднену яйцеклітину з його клоном, пішло лише кілька тижнів. Перші спроби приживити клон у сурогатної собаки породи бігль були невдалими. У серпні ж зусилля увінчалися успіхом. За кілька місяців цуценя клон передали власникові під час невеличкої церемонії. Тоді ж двійника познайомили з оригіналом. Щойно його занесли, він здався мені схожим на мого Джуса. Той був лише трохи старшим, коли ми його підібрали, і мав точнісінько такий самий вигляд.
Поки що клонування тварин у Китаї юридично перебуває у так званій сірій зоні. Немає законодавства, яке б чітко регулювало цю сферу. Однак у компанії запевняють, що влада на їхньому боці. І невдовзі індустрія клонування братів наших менших сягне свого розквіту. У Китаї ринок клонування матиме велике майбутнє. Дедалі більше власників тварин хочуть, щоб їхні маленькі друзі якомога довше були з ними. Однак поки що цей бізнес лише починає розвиватися. Тим часом власник Джуса тішиться, що тепер у нього двоє однакових улюбленців. Друзі жартують, що це найдорожча бродяжка у світі, тому ми будемо дуже обачні в догляді за ним. Клонові Джуса зараз 2 місяці. І, за словами власника, щодня песик стає дедалі більше схожим сам на себе. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. У США суд зобов'язав браконьєра щомісяця переглядати мультфільм «Бембі». 29-річного Девіда Беррі-молодшого звинувачують у вбивстві кількох сотень оленів. Суд засудив зловмисника до 1 року позбавлення волі та примусового перегляду відомого мультфільму «Діснея». За його сюжетом матір Бембі вбили мисливці. Суддя сподівається, це пробудить у браконьєра співчуття. У Швеції обрали найкрасивіший імбирний будиночок. Солодкий конкурс влаштували цими вихідними в Стокгольмі. Цьогоріч до нього долучилася рекордна кількість кондитерів – понад 150. Перемога дісталася 21-річній аматорці. Усі роботи, представлені на конкурсі, стали частиною різдвяної виставки, що триватиме до кінця свят. Кипить робота у резиденції Санта-Клауса у Лапландії. Ельфи розподіляють листи від дітлахів. Щодня сюди надходить 30 тисяч конвертів з усіх куточків планети. Побільшало і туристів. Побувати у казці перед Різдвом приїжджають тисячі мандрівників. Традиційно Санта, якого тут називають Йолупукі, підготував звернення до людей у всьому світі. Цьогоріч бородатий чарівник просить берегти довкілля. Знаєте, я ціную доброту, радість, дружбу і любов до природи, бо вона вже давно у біді. Але разом ми можемо зробити один подарунок – допомогти довкіллю. Усім веселого Різдва. Учасники легендарних «Бітлз» знову об'єдналися на сцені. Під час свого концерту в Лондоні Пол Маккартні запросив до мікрофона сентиментального серце-гуру Рінго Стара. Разом з гітаристом «Ролінг Стоунс» Ронні Вудом зірки виконали свій хіт «Get Back». Спільний виступ колишніх «Бітлів» публіка зустріла із захопленням. По тому барабанщик «Бітлз» зізнався, емоції від сцени насправді не порівняти ні з чим. Документальний фільм про український Донбас увійшов у шорт-лист на здобуття премії «Оскар». Йдеться про стрічку данського режисера Саймона Вілмонта «Віддалений гавкіт собак». Це історія 10-річного хлопчика Олешки, який разом із бабусею живе біля лінії фронту. Саму картину знімали у селі Гнутове, що поблизу Маріуполя. Асистент режисеру фільму Азат Сафаров на своїй сторінці у Фейсбуці прокоментував цю подію так. Тепер ми у списку 15 найкращих документалок світу. Стрічка вже виборола 25 нагород у світі і була номінантом на найкращий фільм Європейської кіноакадемії. Приємних несподіванок вам на цілий день. Ольга Бондарчук о 17:40 підіб'є перші підсумки дня. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.